Вітаю в ефірі новини АТН. У студії працює Аліна Лісічкіна. Далі коротко про головне. У кращих традиціях 90-х увірвалися до будинку, зв'язали та катували праскою. Правоохоронці затримали трьох злочинців, які заради наживи знущалися над жінкою. Ми сьогодні не улетіли в Стамбул. По определеним причинам українського законодавства грьобаного. Скандал з паспортами. Прикордонники пояснили, чому не пустили до Туреччини українку, що демонстративно викинула паспорти. А поліцейські, в свою чергу, склали на громадянку декілька протоколів. Обвинувачена пояснює свої дії тим, що вона не планувала виховувати цю дитину і не планувала її займатися далі, тому саме після того, як дитина народилася, вона вирішила її покинути. Загорнула у пакет та залишила у вбиральні. На Харківщині судитимуть жінку за замах на умисне вбивство своєї новонародженої дитини. Тепер детальніше. Зв'язали жінку, а потім прикладали їй до тіла гарячу праску. Правоохоронці затримали чоловіків, які підозрюють у розбійних нападах і катуваннях людей. За даними поліції, зловмисники увірвалися до будинку постраждалої, знущалися з неї і забрали всі її заощадження. Тепер їм загрожує до 15 років тюрми. Деталі спецоперації розповіли у поліції та прокуратурі. До будинку по вулиці Академіка Погорєлова у Харкові троє чоловіків увірвалися вночі 19 травня. За даними слідства, 56-річна жінка, що мешкає там, на той момент вже спала. Прокинувшись від шуму, вона пішла подивитися, що трапилось, і побачила зловмисників. Один із них вдарив її в обличчя, від чого жінка впала на підлогу. Нападники обмотали руки і ноги потерпілою скотчем, почали погрожувати і вимагали гроші. Боячись за своє життя, жінка вказала, де зберігає кошти. Проте знайденого їм виявилося замало, і зловмисники взялися шукати ще й сейф. Почувши у відповідь, що сейфу немає, вімкнули праску та стали притуляти її до тіла потерпілої. Через нестерпний біль жінка втратила свідомість, але чоловіки не зупинилися. Привели постраждалу до тями і сказали, що продовжать її катувати. Жінка віддала усі гроші та цінні речі, які у неї були – 60 тисяч євро, 50 тисяч доларів і золоті вироби, зазначають правоохоронці. У жінки виявили забої та опіки руки. Затримали трьох нападників поблизу столиці на трасі Київ-Житомир. Не мішайте, ребят, не мішайте! Нападниками виявилися мешканець Луцька, а також двоє зі Львова. Злочин у Харкові далеко не один у доробку затриманих, наголошують у поліції. Вони орудували у кількох регіонах країни, вивчали спосіб життя потенційних жертв, їхнє матеріальне становище, поведінку, зв'язки, перебування поза межами дому. Нападали зазвичай у вечірній або нічний час з вогнепальною та холодною зброєю. Поводилися зухвало та влаштовували погроми. Попередньо члени угрупування заволоділи коштами на понад 200 тисяч доларів та золотими виробами, підкреслює слідчі. Точна сума збитків ще встановлюється. На даний момент встановлено, що ця група працювала і скоювала злочини в 4 областях. Це Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська та Харківська. В той же час хочу зазначити, що група достатньо ретельно готувала свої злочини і потім їх скоювала за затвердженим сценарієм. Більше 10 автомобілів, які використовувались під час скоєння цих злочинів, після розбою, після грабежів, спалювались. За словами голови Нацполіції, розбійні напади чоловіки здійснювали як на приватні будинки, так і на офісні приміщення підприємств та установ. Вони вже мають судимість за вчинення аналогічних злочинів на території України. Їм інкримінують розбій, спрямований на заволодіння майном у великих чи особливо великих розмірах, або вчинений організованою групою, або поєднаний із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. Наразі буде вирішуватися питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, повідомлення їм про підозру за частиною 4 статті
187 Кримінального кодексу України, це розбійний напад. Також під час проведення слідчих дій будуть перераховані ті кошти, які знаходилися при них, і вже можемо сказати, чи це всі ті грошові кошти, які вони злочинним шляхом отримали, чи якісь кошти вони вже встигли приховати. Санкція статті передбачає до 15 років за ґратами із конфіскацією майна. Лариса Говина, Андрій Руденков, агентство телевидения новості. На жінку, що знімала на відео, як зі злості викидає український паспорт, поліція склала протоколи аж за кілька злочинів одразу. Жінка не змогла вилетіти з країни, тому змусила двох дітей вилаяти Україну та викинути українські паспорти. Крім того, виявила, що інша героїня відео, її сестра, 35-річна Людмила Чмульова, ще донедавна була вчителькою історії в одній зі шкіл міста Дружківка. Україна, спасіба, іди-ка ти в жопу. Ось так Людмила та двоє її племінників влаштовують перформанс та кидають на землю українські паспорти. Ще один паспорт у кадрі – матері дітей Інни. Ми сьогодні не улетіли в Стамбул. По определенним причинам українського законодавства грьобаного. Це скандальне відео, яке вмить розлетілося мережею та обурило безліч людей по всій Україні. Не залишилось непоміченим воно і для російських пропагандистів. Зрозумілої причини, що саме так розлютило жінку та дітей у вимогах прикордонників, у відео названо не було. В Україні обалденні закони. Дякую, що ми сьогодні два рази купували нові білети. Повітелі! Натомість відео, на якому українка викинула свій паспорт через те, що її не пустили з дітьми на рейс до Стамбулу, прокоментували у Держприкордонслужбі. Помічник керівника Харківського прикордонного загону Максим Бояр пояснив, у жінки не були належно оформлені документи на виїзд з дітьми. На ділянці нашого загону лише тільки за цей рік було відмовлено в пропуску громадянам з дітьми близько 70 випадків. Але щоб викидали паспорта громадян України, то це на мою пам'ять перший раз. І це ще не все, що вдалося з'ясувати про героїню скандалу. Ще донедавна Людмила Чмульова протягом кількох років викладала історію у Дружківській гімназії «Інтелект». Цю інформацію підтверджують і батьки, чиїх дітей вона вчила, і міський відділ освіти. На офіційній сторінці школи – план заходів до Дня пам'яті Небесної Сотні за лютий минулого року. Патріотичну відеогодину «Героїзм та мужність ідуть поряд» проводить вчителька історії Л.А. Чмульова. Проте зараз вона у навчальному закладі не працює, повідомили в гімназії. Человек выкладывает такое, да еще и детей приучает к ненависти к своей стране. Эта дама на видео преподавала историю моего сына в гимназии «Интеллект». Я об этом с ужасом думаю. Что она могла рассказать моему ребенку? Напередодні 35-річна Людмила опинилась на сайті «Миротворець» за демонстративне публічне знущання над громадянством України та залучення дітей в антиукраїнську акцію. Пошуковці «Миротворця» ідентифікували і чоловіка Людмили. Ось його сторінка на фото – маленький син на танку з прапором Новоросії. А ось Віталій викладає фото з написом «Ви всігда з нами», присвячуючи це «Гіві» та «Моторолі». Сама Людмила із журналістами не спілкується, натомість гучний скандал прокоментувала у соцмережі. Жаліється на критику та погрозу у свій бік. Це відео фейкове, яке було зроблено, це нарізки відео, які зроблені з різних сторінок. Тим часом сестра з дітьми вже з правильно оформленими документами все ж відлетіла з Харкова до Туреччини. Але під час вильоту поліція вручила їй протокол за дрібне хуліганство та невиконання батьківських обов'язків. За негативне виховання малолітніх дітей та негативний приклад для них. Вам зрозуміло, за що складається протокол? Так, зрозуміло. З протоколами ознайомлено, мені все зрозуміло. В дальнішому обов'язують подобного не повторювати. Втім, за образи у бік держави та народу України відповідальність не передбачена. Христина Асика, агентство телевидения новості. Хотіла позбавитись своєї новонародженої дитини. На Харківщині до суду направлено обвинувальний акт щодо жінки, яка наприкінці березня загорнула свого сина у целофановий пакет та залишила у вбиральні на залізничному вокзалі. Як породілля пояснює свій вчинок у наступному матеріалі.
Свого новонародженого сина 41-річна мешканка Панютино, що на Лозівщині, залишила напризволяще у вбиральні біля залізничного вокзалу місцевої станції 27 березня. Плач немовляти тоді випадково почула жінка, вона й викликала поліцію. Дитинку, яка з півгодини пролежала у целофановому пакеті, з переохолодженням госпіталізували в реанімаційне відділення райлікарні. Свої дії, каже прес-секретар Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко, породілля пояснила так: вбивати немовля вона не хотіла, а залишила малечу ранком та у туалеті, аби ніхто не знав, що новонароджений належить їй. Обвинувачена пояснює свої дії тим, що вона не планувала виховувати цю дитину і не планувала її займатися далі, тому саме після того, як дитина народилася, вона вирішила її покинути. Лозівською окружною прокуратурою вже затверджено та скеровано до суду обвинувальний акт стосовно жінки за фактом замаху на умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини відразу після пологів. Санкція статті, яку інкримінують породіллі, передбачає покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років. Ця дитина знаходиться в патронатній сім'ї в Лозівському районі. Мати та батько дитини написали заяви щодо того, що вони відмовляються від батьківства. І наразі триває процедура позбавлення їх батьківських прав і буде вирішуватися питання щодо того, де дитина буде знаходитися далі. Сама жінка наразі перебуває під домашнім арештом. Вона має ще четверо дітей. Та наразі жоден з них не проживає разом з матір'ю. Двоє повнолітніх мешкають окремо у Харкові, ще двоє з батьком. Аліна Лісічкіна, Андрій Руденков, агентство «Телевідіння новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Для нас відкрита Чорногорія, теж без ПЦР-тестів. Можна попасть в Хорватію, це з тестом. Потім відкрився Кіпр, теж з тестом. Греція відкрила зараз для українців. Сезон літніх відпусток, як українці планують мандрувати в період пандемії та куди, власне, дозволений в'їзд за наявності тесту на ковід чи без нього. Ми зберемося, пройдемо Вишенковою ходою до намету «Все для перемоги». Там буде концерт, до нас приїжджають гості з інших міст. І ми розгорнемо прапор 100-метровий, ми давно цього вже не робили. Парад вишиванок на Слобожанщині. Сотні містян в рамках свята пройшли від Майдану Конституції до Площі Свободи. Собою вишивка постійно. Я вишиваю, де тільки є час і де є тільки можливість. І майже всі мене знають електриці, тому що хто вишиває? Ну, я одна вишиваю. Вкладає душу у кожен візерунок. Історія вишиванок майстрині Любов Бугар з Первомайщини. Подробиці в регіональному випуску вже за мить. Попри те, що у світі триває пандемія коронавірусу, сезон відпусток вже відкритий і люди планують подорожі за кордон. При деяких умовах українці зможуть подорожувати як в Емірати та Єгипет, так вже й в європейські країни, які поступово відкривають кордони для туристів. Утім, у кожної країни існують свої правила для в'їзду. Про це у наступному сюжеті. Лілія Артеменко нещодавно відвідала Арабські Емірати. Дівчина розповідає, що для того, аби потрапити за кордон, їй двічі довелося протестуватися на відсутність ковіду. Спочатку в Україні, за кілька днів до виліту, а потім по приїзду в Емірати в їхньому аеропорті. Лілія вважає, що, зважаючи на пандемію, це не обтяжливі вимоги при виїзді за кордон, оскільки важливо подбати про здоров'я. Наш отель, в якому ми були, він доволі таки високого рівня. Маски мы одевали только, когда ходили в рестораны этого отеля. А так, в принципе, на территории, на пляже мы ходили без масок. Постоянно моется, дезинфицируется, уборка номера 2 раза в день. Везде стоят дезинфекторы, везде можно бесплатно получить маски.
Поки головною вимогою перетину кордону залишається тестування. Утім, деякі країни відмовилися і від тестів, і почали вільно пускати до своїх країн. Наприклад, найбільш популярний туристичний напрямок для українців – Туреччина з 14 травня відмовилася від ПЛР-тесту. Однак же по прильоту в Україну подорожуючому доведеться пройти або самоізоляцію, або зробити тест. Нині у топі відвідувань залишається Єгипет та Емірати. Крім цього, деякі країни беруть на себе зобов'язання по лікуванню від ковіду, якщо турист захворів на теренах їхньої країни. Таким шляхом пішла Чорногорія. Для нас відкрита Чорногорія, теж без ПЦР-тестів. Можна попасть в Хорватію, це з тестом. Потім відкрився Кіпр, теж з тестом. Греція відкрила зараз для українців, це теж або з ПЦР-тестування, або вот, паспорта вакцинації, ну, поки ще їх немає, або з справкою об антитіла за останні 9 місяців. Європейська комісія кілька місяців тому запропонувала створити зелені паспорти. Це цифровий документ, який матимуть вакциновані проти COVID-19 громадяни. Він дозволятиме подорожувати в межах Європейського Союзу, міститиме QR-код та електронний підпис. Утім, довкола цього питання нині точаться палкі дискусії, кажуть юристи. Якщо ми кажемо про сертифікати зелені, які мають за бажання запровадити Європейський Союз, то ВОЗ категорично проти. Вони неодноразово висловлювалися, що це досить дискримінаційний аспект, ці сертифікати, і це позбавлення права людей на право на вибір і право на доступ. Адже саме у заможних країнах з великим рівнем економіки є вільний доступ до вакцин. У свою чергу, в такій країні, як Україна, не завжди може бути реалізовано право на вакцинацію. Фахівці додають, що у майбутньому, ймовірніше за все, люди, які не вакцинувалися в Україні, можуть зазнавати деяких обмежень. Особа у разі непроведення щеплень обов'язкових, які передбачені чинним законодавством, в тому числі від коронавірусу, буде обмежена у праві на певні соціальні активності. Так, дитина не зможе піти до дитячого садочку або школи, особа не зможе працювати на роботі, яка пов'язана з обслуговуванням людей, наприклад. Тобто по факту відповідальності немає, штрафів або стягнень також немає, але особа буде обмежена у певних правах. А тим часом так звані внутрішні зелені паспорти вже роздає своїм громадянам Ізраїль, кажуть фахівці. Ця країна – лідер з вакцинації у всьому світі. З цим документом можна відвідувати масові заходи. Утім, у зв'язку з політичною ситуацією, на сьогодні Ізраїль не рекомендований для туристичних поїздок. Аліна Курвович, Роман Даніщук, агентство телевідіння «Новості». День вишиванки в цьому році відзначають святковою ходою. Очікується, що участь у заході візьме близько 1000 учасників. Але організатори параду запевняють, всі карантинні обмеження будуть дотримані. Слідкувати за порядком будуть правоохоронці. Погана погода та дощ не завадили Наталії сьогодні одягнути вишиту сорочку. Дівчина каже, кожного року долучається до святкування Дня вишиванки, адже вважає, що це свято єднає людей. Дуже люблю це свято. У мене вишиваночку вишивала мені мама власноручно, дуже старалася. Я щороку його дуже чекаю, хочеться пройтись так. Ну, сьогодні мало дуже людей таких бачила у вишиванках. Раніше якось більше, можливо, тому що погода не сама хороша. Навіть ті, хто сьогодні за якихось обставин не долучився до святкування вишиванкового дня, кажуть, що сорочка із національним орнаментом має для них неабияке значення. Вишиванка для мене – це щось особисте, щось індивідуальне. У мене дуже багато вишиванок різних років. У мене є подруга, яка вишиває. І вона дарує мені ці вишиванки. Вишиванки – це, я так вважаю, статус України, це утвердження України. Вперше День вишиванки святкували ще в 2006 році. І ось вже протягом 15 років свято не втрачає своєї актуальності. У цей день містяни відкладають свої плани, одягають вишиванки та йдуть головною вулицею міста. Це мій вже, я не знаю, 10-й, може, вихід на це свято. І я вважаю, що ми маємо об'єднуватися. Вишиванка – це код нації, це, як знаєте, ідентичність, свій чужий. Будемо виходити, будемо себе показувати, радіти тому, що ми є.
тому що Україна вистояла, Україна квітуча, Україна вишивана. Минулоріч через посилений карантин масові заходи скасували, параду вишиванок не було. Цьогоріч традицію відновлюють. Та не забувають про заходи карантинної безпеки. Взяти участь у параді можуть всі охочі. Головна умова – мати вишиванку та маску. Попередили людей, що брали з собою рушники вишиті або стрічки і організовували дистанцію. Ми 2 роки не ходили, пора. О 6-й вечора учасники ходи збираються на Майдані Конституції. Тут шикуються у колони, які прямують Сумською до Площі Свободи. Ми зберемося, пройдемо Вишенковою ходою до намета «Все для перемоги». Там буде концерт, до нас приїжджають гості з інших міст. І ми розгорнемо прапор 100-метровий, ми давно цього вже не робили. Поліції повідомили, у параді вишиванок взяли участь близько 1000 учасників. Стежили за порядком під час святкової ходи 180 правоохоронців. Олена Клименко, Роман Данющук, агентство телевидения новості. Вишивка Любові Бугар з Первомайського району Харківщини вражає вишуканістю та складністю виконання. Та сама майстриня говорить, ніколи їх не продаватиме, бо не тільки вкладає душу в кожен візерунок, а й по крихтах відроджує традиції слобожанщини у цьому виді декоративно-ужиткового мистецтва. В цьому переконались і наші репортери. Найцінніші скарби майстрині Любові Бугар зберігаються у цій старовинній скрині. Важка. Тут близько 1000 рушників, і кожен такий гарний, аж дух перехоплює. Весільний рушник це я вишила от на весілля з чоловіком. Ну, це був перший от такий рушник, нитки теж ще з давніх. Вишивкою, жартує майстриня, захопилась через дощ. Гуляли з майбутнім чоловіком містом, аж раптом злива. Забули парасольки, забігли до першого ліпшого будинку. І там була виставка Ірини Павлівни Пишневської. По-перше, дуже вразила та краса, та бабуся, яка сидить вишиває. Вона сиділа на виставці свої персональні і вишивала. Відтоді, говорить, дня не було, щоб не вишивала. Оце ж рушник – це низинка. Воно вишивається з цієї сторони, з вивороту, і отакий виходить це. Вишивається навпаки. Я на роботу добираюсь довгенько. З собою вишивка постійно. Я вишиваю, де тільки є час і де є тільки можливість. І майже всі мене знають електриці, тому що хто вишиває? Ну, я одна вишиваю. От мені сильно подобаються отакі приглушені кольори. Вони якби не дуже такі яскраві. На рушниках Любові Бугар не знайдеш випадкових символів чи поєднання кольорів, бо з часом справою життя для майстрині стало відродження традицій слобожанщини у вишивці. Ну, це ж пішли вже вищий пілотаж. Так, бачите, як вам його показувати. Це вже такий слобожанський рушник. Тут різні види мережки, різні оці ж вирізування. Бачите, ну хрести обереги. Бачите, он слов'їні вічка. Тут воно якби наскільки легко його робиться, а виглядає як. От весільний рушник не можна порушувати тканину. Має бути суцільний. А слоїні річка нібито і ажурна, і тут нічого не ріжеться. Білим по білому настільки ж вишукано, як і важко. У цьому рушникові майстриня застосувала аж 9 технік. Тут і гладь, і оксамитовий шов, і мережка, і хрест. Вишивати вдома просто вдень – це рідкість. В селі повно роботи, а ще будують нову хату з чоловіком. Саме про родину найперше думає, коли вишиває. А ще про котів. 4 білосніжних пухнастих повсякчас біля неї. Тому що я їх годую, всіх сироток, які там не мають бездомних котів, годую, з собою ношу їду. Майстриня завершує одну роботу та вже уявляє, як виглядатимуть наступні. Ну, я хочу зробити повністю наш пантеон героїв наших, які вплинули на розвиток української держави. Франка, Лесі Українки, Степана Бандери, Шухевича. Рушники майстрині є в музеях, а її персональні виставки – це завжди подія в культурному житті Харкова.
Попри те, що Любов Бугар – одна з найвідоміших майстринь Слобожанщини, свої роботи не продає, як би не просили. Та вже сьомий рік поспіль почала маркувати свої рушники. І це не від самозакоханості, бо саме їх хоче залишити людям у спадок. Юлія Губська, Олександр Донченко, агентство телевідення новості. Ви дивилися новини АТН? Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. Тоді працювала Аліна Лісічкіна. На все добре.